Сьогодні разом з арт-кураторкою, режисеркою Фатімою Османовою інсталяцію під назвою «Світанок», кримськотатарською назвою це «Танвахт». Хочу зазначити, що в 2019 році на майданчику виставкового центру в експоцентрі була представлена більш масштабніша інсталяція саме цього автору. Сьогодні в рамках цієї будівлі, цього комплексу, гості, які прийшли підтримати кримськотатарський народ, побачать кімнату, яка повністю відтворює той час, той момент, коли кримських татар вже змусили покинути свої домівки. Авторка цієї інсталяції каже, що ліжка ці вони теплі, що показує те, що люди, які навіть не встигли прокинутись, мали відправитись туди, звідки з таким тягарем повернулись назад до Криму. Також хочу зазначити, що біля всіх інсталяцій є монітори, на яких відображаються відео зі свідками депортації. Як зазначила авторка Фатіма Османова, всі інтерв'ю були зроблені за декілька років до цієї інсталяції. Багато з тих, хто записував інтерв'ю, саме свідки, вони вже покинули цей світ. Серед них представлені ті, хто повернувся до Криму, ті, хто залишились в містах депортації в Узбекистані, в Казахстані. Варто теж сказати, що організатори чекали сьогодні представників прибалтійських країн, але варто зазначити, що окрім представників Меджлісу кримськотатарського народу, лідера кримськотатарського народу, на відкритті були присутні заступниця представника президента в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева, яка зазначила, що багато років тому, на початку анексії, на початку окупації, організація Кримсос теж була присутня тут, починала займатися своєю правозахисною діяльністю. Кримськотатарські лідери Мустафа Джемілєв та Рефат Чубаров зазначили важливість Кримської платформи, яка скоро відкриє, напевно, наступний шлях до деокупації Криму, та сьогоднішній законопроект, закон, який ввів до Верховної Ради президент України. Можу ще сказати, що незважаючи на пандемію, в Кримський дім прийшло дуже багато людей, які вирішили і як подивитись на інсталяцію, так і вшанувати пам'ять тих, хто до сьогоднішнього дня не з нами. Студія, може, у вас є якісь ще питання? Очень интересно ты рассказываешь, но хотелось бы посмотреть то, о чем ты рассказываешь. Ты можешь сейчас с оператором просто подойти к этой комнате, о которой ты говорил, чтобы наши телезрители смогли не представить, а воочию увидеть, как это выглядит. Ну и по ходу, может быть, ты сможешь пообщаться с авторами этой инсталляции? Зараз я попрошу пана Ельдара зі мною прийти. В студії дуже є велике бажання подивитися, як ця кімната виглядає. Чи можемо ми пройти та показати це? Ми можемо пройти. От за чорними шторами скривається така кімната, яка відтворює саме таку типову кімнату, з якої були виселені кримські татари. От ви зараз бачите на екрані бабусю, кримську татарку, яка була свідком цієї депортації. Дві кроваті, два ліжка, які мають бути теплими. Я, чесно кажучи, їх ще не чіпав, але вірю авторці цього проєкту. От
Ви дивитесь, всі в масках, всі дивляться і слухають, що каже кримськотатарська бабуся на рідній своїй мові. Знизу під відео є субтитри, так що ті, хто не розуміють кримськотатарську мову, теж можуть відчути цей біль, яка вона передає. А можешь нам в двух словах пересказать, о чем она говорит? Чесно кажучи, не дуже чую, що вона каже, не дуже бачу, тому що це трохи далеко від мене. Але от зараз я би хотів попросити представника Духовного управління мусульман України, пана Саїда Ісмагілова, розказати нам про свої враження. Що ви відчуваєте, коли це бачите? Як вам ця інсталяція? Інсталяція сповнена трагізму. Вона дуже вдало передає оцей момент, коли люди вночі були захоплені тим, що до них з'явились співробітники НКВД і почали депортацію. От, наприклад, валіза, з якої там стирчать речі, незастілені ліжка, і екрани з літніми людьми, і картини з літніми людьми, які символізують саме тих осіб, що були депортовані. Адже під час депортації доросле населення, тобто мається на увазі перш за все чоловіки, вони були на фронті. І депортували старих людей, дітей, інвалідів. І ця трагедія, вона дуже вдало, вона відображена в цій інсталяції. Це мій особистий такий, знаєте, висновок, відчуття таке. Ви сьогодні на відкритті сказали, що вся Україна має помолитись за всіх, хто там не зміг повернутися на свою батьківщину. Можете сказати зараз ще раз всім глядачам про це? Дійсно, я хотів би, щоб вся Україна, люди всіх релігій і різних національностей, всі, хто не байдужа, для кому не байдужа наша спільна батьківщина, вони помолились за жертв депортації, за жертв цього геноциду. Наша єдність полягає в тому, що ми підтримуємо один одного і добрим словом, і молитвою, і дією, допомогою. Тому в цей день, 18 травня, Україна об'єдналася навколо пам'яті до жертв геноциду кримськотатарського народу. Дуже дякую вам, пане Саїде. Ось такий сьогодні день. Я вважаю, що ми маємо підтримати слова пана Саїда, об'єднатися та помолитись. Дуже дякую вам, колеги.